Минулого року міський футбольний клуб «Металург» виступав в аматорському чемпіонаті України. Головне завдання, яке стояло перед футболістами та тренерським штабом – вихід на професійний рівень. Однозначно та задача, перед которую нами ставили фанаты, там 3 года назад штурмовали мэрию, можно сказать, что первый этап ее выполнен. Поэтому, конечно же, я хочу поблагодарить в первую очередь тех людей, которые с нами продолжают работать, и тренерский штаб Владимира Петровича Шаповала, который в прошлом году мы хорошо зарекомендовали себя в аматорах, и в первую очередь все наши запорожские воспитанники, я уверен, в очередной раз доказали, что Запорожье – это футбольный город. Мету вдалося досягти. 11 травня клуб отримав атестат, який дає право брати участь у змаганнях серед професіоналів. 27 июня того ж року нас прийняли в члени професіональної футбольної ліги України. Наша команда «Городський футбольний клуб «Металург» вже стала професіональною командою, яка прийнята професіональною футбольною лігою. У другій лізі «Металург» стартуватиме під керівництвом нового головного тренера Олега Тарана. Кадрові зміни відбулися й у складі команди. На прес-конференції, що відбулася на стадіоні «Славутич Арена», представили одразу 7 новачків. Втім, у планах підсилити команду ще кількома гравцями на різних позиціях. У нас є ще 5 вакантних позицій, які ми хочемо закрити. У нас позиція вратаря. Ну, у нас один тільки вратар в команді. Ми плануємо ще центральну лінію закрити. Лінія полузащити, нападіння. От у нас 5 ще є позицій, які ми хочемо до початку чемпіонату закрити. За словами новачків клубу, пропозицію від «Металурга» приймали, не вагаючись. Все мені устраивает, інфраструктура вся налажена, база є, всі условия, в принципі, для футболістів создані. Вже 18 липня у Хмельницькому футболісти «Металурга» зіграють проти місцевої команди «Поділля». Новий футбольний сезон розпочинають грою у попередньому етапі Кубку України. Далі – старт у другій лізі. 22 липня «Металург» на виїзді зустрінеться з одеською командою «Реал Фарма». Ми не повинні думати про те, хто фаворит, наш суперник. Кожен гравець – він суперник. І в кожній грі ми повинні виходити, максимально ставити задачу. І хлопці це розуміють. Цього року на команду чекають ще більш амбітні завдання – вихід у першу лігу. Але, за словами головного тренера Олега Тарана, команді перш за все необхідна підтримка. Ми повинні бути всі разом і в ті дні, коли ми побіждаємо, і в ті дні, коли ми футбол без поражень вирішити неможливо. Тому хотілося б вас попросити максимально підтримувати ребят. Нас не треба тренерів підтримувати. Ребят підтримувати, добре? Тому що їм ваша підтримка особливо потрібна. Першу домашню гру «Металурга» запоріжці зможуть побачити 28 липня. Міський клуб на стадіоні «Славутич Арена» прийматиме команду «Миколаїв-2». Юлія Пасько, Іван Дем'яненко, Андрій Снісаренко, ТВ5.